Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, росіяни дуже цінують стабільність, і тому завдяки українській армії у них вона є. Сьогоднішній ранок у росіян був стабільно поганим. Добрый день, дорогие друзья, хотя день, конечно же, не добрый. Вот. Вот так зона безопасности, о которой мы говорим, постепенно она создается. Як ви вже напевно здогадалися, сьогодні Сили безпеки і оборони України знову атакували так звану Росію. Успішно. Нижнекамск атаковали сегодня украинцы. Украинцы, в общем-то, как вы понимаете, уже каждый божий день атакуют регионы России. Оцей росіянин, він то, звісно, має рацію, але у мене виникає інше питання. Він знаходиться у Донецьку. Куди він постійно їде і звідки у нього бензин? У зв'язку із постійними українськими атаками у росіян відбулося покращення. Сьогодні вони мають святкувати День Росії. Кожного року на Червоній площі у зв'язку із цим проводяться святкові концерти. Здравствуй, Красная площадь! Здравствуйте, наши дорогие друзья! Але цього року концерту на Красній площі не буде. Вперше за 23 роки. Боячись українських атак, росіяни були змушені швидко перенести захід у іншу локацію, і ще більша частина артистів, які мали виступати, відмовилися це робити. Ура! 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 Ну а для того, щоб росіяни відмовлялися жити, дуже треба ваш донат на русоріз. Серйозно, у нас величезні заборгованості перед виробниками, ми не встигаємо закрити запити, а кожні 2, 3, 5, 10 гривень зможуть суттєво допомогти, тому що вас на каналі багато, і якщо усі одночасно задонатять, то ми дуже зможемо підсилити Сили безпеки і оборони України, зокрема дронами для вирізання логістики. Реквізити в описі. Долучайтеся. Завдяки тому, що спільнота Стерненка доставляє нам такі носії, у нас робота відбувається нон-стоп. Тобто у нас немає проблем з налаштуванням, у нас немає проблем з тим, що щось не працює, не підключається, не біндиться. Все працює. І ще я чув таку інформацію, але вона потребує перевірки. Кожна хороша людина має обов'язково підписатися на мій канал. Давайте поговоримо про нові атаки на так звану Росію. Сьогодні Україна уразила 2 російських нафтохімічних заводи. І це просто красиво, подивіться на оці кадри. Прилетіло по заводу Нижнекамськ нефтехім, який розташований у Татарстані. Короче, 58 раз ударил. А ще дісталося заводу Тольятті Каучук у Самарській області, поки що так званої Росії. Кто-то пишет, что... Первые несколько прилетов я думала, что это гром. Обидва оці заводи є нафтопереробними, але виготовляють вони не бензин і не дизель. Вони забезпечують російський військово-промисловий комплекс стратегічною сировиною, каучуками та полімерами, які необхідні для виробництва комплектуючих до бронетехніки та авіації. Без каучуків російський ВПК буквально зупиниться. Нижнекамск нефтехим производит мономеры, синтетические каучуки, пластики, продукты жидкой нефтехимии, всего 120 видов нефтехимической продукции. А ще через атаки українських дронів і ракет поступово зупиняється видобуток нафти на так званій Росії. Починаючи від осені минулого року, росіяни скорочують видобуток, тому що їхні нафтопереробні заводи та нафтоперекачувальні станції не можуть приймати достатні обсяги нафти, а її треба кудись дівати. Тому єдине рішення, яке є у противника, це закривати свердловини. До речі, бонусом сьогодні прилетіло іще і по тимчасово окупованому Сімферополю, по енергетичній інфраструктурі. Місцеві повідомляють, що у місцевої ТЕС, даруйте за тавтологію, відпала труба. Та я гадаю, це зараз далеко не найбільша проблема, яка турбує росіян на нашому українському півострові, тому що там триває паливна криза. І не тільки триває, а й, як сказало одне створіння, розползається. И топливный кризис, видите, уже начинает расползаться. Да, на Кубани мы уже говорили. И дальше он пополз, понимаете? Лукойл, бензина нет. Здравствуйте, извините, 95-го нет, 92-го нет. Нахрена вам бензин? В пятерочке гречки нету!
Проблеми із бензином справді ширяться не лише тимчасово окупованими територіями України, а й по російських регіонах, зокрема у Орловській області, у Томській, у Московській, біля Санкт-Петербурга, в Карелії, у Красноярську, у Сибіру, у Саратові, у Білгородській Народній Республіці та в інших регіонах так званої Росії. Росіянам пропонують смоктати бензин самостійно. Сосать долго приходится. Тимчасово живий зрадник України Сальдо, який працює на росіян у окупаційній адміністрації, переконує усіх, що проблеми із логістикою і з пальним – це точно тимчасові проблеми, і ми, звісно ж, йому віримо. Временные трудности, которые сейчас у нас есть по поставкам топлива, по передвижению, они действительно временные. А я сказав би так, що тимчасовим у даній ситуації є Сальдо і сама так звана Росія. Підрозділи Сил безпеки та оборони України вчора опублікували дуже красиві кадри ударів по мостах, які ведуть до тимчасово окупованого Криму і сполучають його із Херсонщиною. Причому було завдано ударів не лише безпосередньо по полотну цих мостів, а й, що приємно, по російському логістичному транспорту, тому що нема чого їздити в український Крим без дозволу. А это что такое-то? Тыл разрушается, это снабжение войск нарушается. Соратник Ігоря Гіркіна настільки захоплений українськими атаками на російську логістику і в цілому ситуацією, у якій опинилася Російська Федерація у зв'язку із війною проти України, що вважає, що так звану Росію зараз може врятувати тільки диво. Сейчас нас могут спасти лишь чрезвычайные и нетривиальные меры. По сути дела, чудо. Прозріння настає інколи і на російському федеральному телебаченні. Наприклад, пропагандист із телеканалу Соловйова вважає, що Україну недооцінювали. Україна насправді дуже суб'єктна і взагалі це імперія. И Украина давно субъектна. И то, что мы взяли и стерли для себя в сознании Украину как субъект, который должен быть уничтожен, это наш главный проигрыш в этом. А мы должны понимать, что там выросла империя настоящая. Я маю нагадати, що Україна не атакувала ніколи так звану Росію, що у України не було такої кількості дронів, у тому числі і далекобійних, аж допоки росіяни не приперлися сюди із війною. Війною, яку вони самі не знають, як закінчити, але закликають до цього поступово. Депутат так званої Російської Госдуми від комуністичної партії заявив, що так званій Росії потрібен публічний план завершення СВО, оскільки вона знаходиться на межі соціального вибуху. По плану. В'ячеслав Мархаєв, член фракції КПРФ, який представляє Бурятію, написав у своєму телеграм-каналі відкрите звернення до російської влади. Він почав свій пост із критики Пітерського міжнародного економічного форуму, який проходив під час українських атак. За словами комуніста, такі заходи створюють враження демонстрації удаваного добробуту, за яким не видно реальних досягнень, крім особистого збагачення еліт. Ну, це вже майже бунт. Далі він іще написав про проблеми у економіці так званої Росії та закликав припинити проводити показові форуми, зупинити зростання цін на житлово-комунальні послуги, притягувати до відповідальності чиновників, які не виконують доручення президента, і продумати чіткий публічний план завершення СВО, виходячи із національних інтересів так званої Росії. Час ілюзій пройшов. Країна знаходиться на межі соціального вибуху, і уся відповідальність за це ляже на незмінну владу, підсумував депутат так званий. Росіяни фактично опинилися зараз у пастці. Вони не можуть припинити війну, тому що вони не досягли навіть близько жодної зі своїх стратегічних цілей, але й не мають нормальної спроможності цю війну продовжувати. Дуже показовим є приклад ось оцього пропагандиста, який хотів захоплювати країни Балтії. Давайте посмотрим, как, например, может выглядеть сценарий по, собственно, захвату Прибалтики. Це було іще у 21-му році до повномасштабного вторгнення, а зараз він змушений пояснювати росіянам, чому російська армія не може просунутися на фронті. Дрони заважають. На каждого нашего бойца по 5-7 дронов противника. В этих условиях продвижение возможно только малыми боевыми группами от 3 до 5 человек
собственно, что мы и наблюдаем. Поэтому темпы продвижения те, которые они есть. Але ж Путін казав, що Росія просувається на усіх фронтах. Хіба це не так? Хіба темпи не такі? То есть почти никакие. Жахлива ситуація. Напевно, усе ж таки росіянам не вдасться захопити Київ за 3 дні. Росіяни зараз програють війну. І треба прискорювати їхню поразку. І для цього треба іще більше допомагати українському війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 99 нових FPV. Бажаю здоров'я, брати і сестри. На зв'язку 2-й батальйон безпілотних систем Серафима 104-ї окремої бригади. До речі, вітаю всіх з Днем безпілотних систем Збройних сил України. Прекрасне свято. І фантастично, що в Збройних силах, в силах оборони, нарешті безпілотні системи рулять і дають результат, який не може дати більше, певно, ніхто. Передаю вам вітання з Донецької області і хочу поділитися такою новиною, що спільнота Стерненка вкотре передала нам 2 носія ретрансляторів Hornet, які от вже пройшли випробування на полігоні і будуть найближчими днями передаватися на наші позиції. В чому перевага цих носіїв? Ви бачите, це 22 дюйма, вони доволі великі. Це один з найкращих носіїв ретрансляторів, з якими ми працювали. Тут прекрасна стабілізація, цей носій тримає на собі великий ретранслятор з величезною антенною. Він має шалену парусність, але незважаючи на це, за будь-яких погодних умов він тримає позицію і дозволяє нашим екіпажам вражати противника на відстані далеко за 20 кілометрів від позиції. Як це працює? Ви знаєте, що радіозв'язок потребує прекрасного радіогоризонту, і це вирішується дуже просто. Ти виставляєш антенну або на високу поверхівку, або ти піднімаєш цю антенну таким носієм на 300-400 метрів, і вже для тебе проблема радіогоризонту вирішена. І ти можеш долітати туди, де противник тебе, в принципі, і не чекає. Неспішно покурюючи папіроску, іде в напрямку Костянтинівки, а тут прилітає наш дрон і уражає цього окупанта. І завдяки тому, що спільнота Стерненка доставляє нам такі носії, у нас робота відбувається нон-стоп. Тобто у нас немає проблем з налаштуванням, у нас немає проблем з тим, що щось не працює, не підключається, не біндиться. Все працює. Прекрасний борт, один з кращих, який є на військовому ринку. І я дякую вам за те, що ви донатите спільноті Стерненка, і ось такі борти отримують підрозділи безпілотних систем. Для нас це фантастика, для нас це потужне посилення, і я щасливий теж тому, що хлопцям можу, і дівчатам, до речі, у нас є дівчата-операторки, що передаю ось такі круті носії ретрансляторів. Працюємо успішно, завдяки вашій підтримці, завдяки допомозі спільноти Стерненка. Сергію, тобі окреме щире вітання від нашого батальйону. Дякую тобі за твою працю, дякую тобі за підтримку, зокрема сил безпілотних систем, підрозділів безпілотних систем. Робиш правильну справу. Міцно всіх обіймаю. Слава Україні! Героям слава! Росіяни, не маючи можливостей виграти у війні проти України, будуть і далі, на жаль, займатися терором. Зараз вони готуються до нової масованої комбінованої повітряної атаки, тому бережіть себе, будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.